Вітаю, друзі! З вами компанія Макош, мене звати Віталій. І сьогодні ми розглянемо таку цікаву тему, як основне внесення добрив під овочеві культури. Ні для кого не секрет, що зараз вирощуванням овочів зайнялося дуже багато аграріїв. І інколи це стає справжнім викликом для агрономів, які раніше не вирощували овочі. Адже овочі дуже вибагливі до технології вирощування, до поливів, до підживлень, до захисту від хвороб та шкідників. Урожайність овочевих культур може сягати 50, 100 і більше тонн з гектара. І це, в свою чергу, призводить до великої потреби у елементах живлення для отримання відповідного врожаю. Саме тому від правильного живлення буде залежати не лише кількість врожаю, але і його якість. Як же правильно вносити добрива, щоб отримати від них максимальну агрономічну та економічну ефективність? Це буде залежати від типу ґрунту, від зони вирощування, від кількості опадів, від технології вирощування овочів. Адже овочі можна вирощувати без поливу, можна вирощувати на поливі дощуванням і можна вирощувати на поливі з допомогою крапельного зрошення. Якщо ви вирощуєте овочі на краплинному зрошенні, то без проблем можете вносити добрива одночасно з поливною водою. Якщо ж полив здійснюється дощуванням, то не всі системи поливу дозволяють вносити добрива одночасно з водою. Якщо ви вирощуєте овочі без поливу, то вам під основний обробіток потрібно буде внести орієнтовно 70-75% фосфору та калію. Решту 25-30% вносимо навесні під час посіву чи висаджування розсади. Якщо вирощуєте овочі на поливі дощуванням, але без змоги внесення добрив, то схема буде орієнтовно такою самою. 70-75% під основний обробіток і 25-30% навесні під посів чи висаджування. Що ж стосується основного живлення овочевих культур під час вирощування на фертигації, то тут думки аграріїв значно різняться. Хтось вносить 30% фосфору та калію в основне живлення, решту в полив. Хтось вносить 50/50. Інші вносять 70% в основне внесення, 30% під полив. Дехто всі 100% добрив вносить фертигацію. Як кажуть, скільки агрономів, скільки думок. Але ми рекомендуємо вносити від 40 до 60% фосфорно-калійних добрив під оранку, а решту вносити разом з поливною водою. Це дасть змогу забезпечити оптимальне живлення рослин та дещо зекономити на використанні водорозчинних добрив. Вносити окремо фосфорні плюс калійні добрива чи підібрати комплексне добриво з оптимальною формулою, тут вже кожен вирішує самостійно, відповідно до потреб живлення під запланований урожай. Що ж стосується фосфорних добрив, можна вносити суперфосфат звичайний, суперфосфат подвійний, потрійний, наприклад, суперфосфат макош з мікроелементами бор та цинк. Стосовно калійних добрив, можна вносити каліум макош. Стосовно комплексних, можна використовувати макош 18 плюс бор та цинк, НПК макош з бором, НПК макош з цинком, універсал макош з бором та інші. При підборі добрив під основне внесення слід обов'язково враховувати кислотність ґрунту. При реакції ґрунту 6 і нижче краще використовувати фосфор у формі монокальцій-фосфату. Якщо ж реакція ґрунтового розчину близька до нейтральної, можна використовувати фосфор у формі моноамоній чи діамоній-фосфату. До речі, при вирощуванні овочів слід обов'язково враховувати, що вони дуже чутливі до хлору. І якщо вам доводиться вносити калійні хлоромісні добрива, то краще це робити в основний обробіток, щоб за зимово-весняний період хлор промився в нижні шари ґрунту і не завдавав шкоди овочевим культурам. Якщо все ж таки склалося так, що вам потрібно внести калійні хлоромісні добрива навесні, то це слід обов'язково зробити не пізніше, ніж за місяць до висіву чи висадки рослин по тій самій причині, щоб уникнути ушкодження рослин хлором. Якщо ж ваш ґрунт потребує хімічної меліорації, то меліорант також краще вносити в основний обробіток. Адже щоб меліорант гарно спрацював, потрібно його внести під основний обробіток і перемішати з орним шаром ґрунту. Азотні добрива в основне внесення зазвичай не вносять. Вносять їх в основному передпосівний обробіток або за допомогою фертигації. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові наші відео.